Добрий день, любі друзі! Сьогодні ми працюємо із 9-м варіантом нашого посібника і готуємося до складання української мови у межах цьогорічного ММТ. Без преамбул – перше завдання. Однаковий звук позначають букви, підкреслені в окремих словах речення. Отож, дивимося, у варіанті А підкреслена літера С позначає різні звуки – С. В слові «усе» починається, маємо звук «ці» і слово «си». Отож, варіант А нам не підходить, тому що не однакові звуки. Далі, у варіанті Б підкреслена літера «л» теж позначає різні звуки. «Л» у слові «слово», «лі» у «більше» і «л» у літери. Не підходить, оскільки тверді м'які звуки – це різні звуки. У В йдеться про підкреслену літеру «к», яка, подивіться, будь ласка, тут позначає кругом твердий приголосний «к». Кот, загадка, смак. Отож, «В» – це буде правильний варіант, але переконаємося в тому, що «Г» теж не підходить, подивившись на підкреслені літери. Слова, звук «В», народжувалися «В», віри, напівпом'якшений «В». Отож, не підходить. Перше «В». Друге завдання традиційно на наголоси, і серед запропонованих слів із підкресленими літерами на позначення голосних ми маємо знайти неправильно визначені. Отож, гляньте, будь ласка, у цьому тексті про мережу супермаркетів і рибний відділ, очевидно, ми маємо помилково визначені наголоси у таких словах. Мережі наголос має бути на другий склад, камбала наголос має бути на перший склад, і тигрові наголос має бути на перший склад. Отож, виділяємо варіант Б. Рухаємося далі. Завдання третє на орфографію. Треба знайти рядок, у якому всі слова пишуться із м'яким знаком. Подивіться, будь ласка, це у нас рядочок Г, мольєр, каньйон, вольєр. Сподіваюся, ви легко знайшли слова, які пишемо без м'якого знака в усіх інших варіантах. В А це і комп'ютер, і ар'єргард, і дистриб'ютор. У Б це Х'юстон, і бюджет. У В – це ін'єкція і рейк-яйк. Для того, щоб повторити ці правила, зверніться до теми «М'який знак та апостроф» в іншомовних словах. Завдання четверте – на малозвучність. Нам треба знайти рядок, у якому на місці пропусків треба поставити літеру В. Це може бути або прийменник, і це може бути початок слова, так? Тобто варіант кореня. Отож, подивіться, будь ласка, що ми тут повинні згадати правила милозвучності. І В або У обираємо залежно від сусідніх звуків. Оскільки таке завдання траплялося у нас нечасто, розберімося з ним по порядочку. Отож, дивіться, будь ласка, у варіанті В, у варіанті А. Тести у форматі НМТ, тому що в форматі ми не можемо говорити, бо перед словом, яке починається на ВФ, обов'язково має бути У. Аналогічно жити у Львові, бо тут поєднання приголосних, і приїхав учора має бути У, тому що попереду слово закінчилося на приголосний звук. Отож, варіант А нам не підходить. Далі, надає впевненості, все чудово, між голосним і приголосним має бути «ви». Помилка в документації «ви», та сама історія, знайти в енциклопедії тільки «ви», тому що між двома голосними. Отож, виходить, що це у нас правильний варіант, але перевіряємо себе щодо інших. Працював учителем після приголосного, тому вже не підходить цей варіант. Так? Ну і дивимося на «г». Виконати в повному обсязі нормально «ви» потребує вдосконалення «ви», але працювати «ви» відділі перед наступним «ви» ми не можемо використовувати цей прийменник. Отож, таки переконалися, що правильний варіант «б».
П'яте завдання на подвоєння літер. І подивіться, будь ласка, тут теж в переміжку слова, у яких подвоєння і з різних причин. Це іншомовні слова і наші слова. Отож, подвоєні літери на місці пропуску не треба писати. Дивімося, тут перший варіант А. Місис, тому що це є загальна назва іншомовного походження, плетений дієприкметник без подвоєння, і бароко так само загальна назва іншомовного походження. Перевіряємо себе, знайшовши слова із подвоєнням в інших варіантах. Отже, дивимося, що у варіанті Б у нас і сюрреалізм на межі префікса кореня, і інна, оскільки це власна назва, і навмання, оскільки це прислівник, пишеться із подвоєнням. Тому Б не підходить. У варіанті В маємо із подвоєнням слово Будда, тому варіант В нам теж не підходить. У варіанті Г маємо із подвоєнням віддячити, ванна і пронісся, всі три слова. Отож, варіант Г там теж не підходить. Шосте. Разом треба писати всі складні слова в рядку. Я сподіваюся, що ви легко визначили варіант В. Чорноземний легкоатлетичний східнослов'янський, оскільки в цьому рядочку всі слова, складні прикметники, утворені від підрядних словосполучень. Да? Земля, яка чорна, атлетика, яка легка, і слов'яни, які східні. Да? Не східні і слов'янські, а слов'яни, які східні. Ну і сподіваюся, що познаходили ті слова, які показують нам, що інші варіанти не підходять. Ну, от, наприклад, будь-хто точно знаємо, що пишемо з дефісом, правильно? Музично-танцювальний з дефісом, жовто-блакитний з дефісом. Рухаємося далі. Сьоме завдання – речення, у якому є виділені слова на певну орфограмку. У цьому випадку маємо справу зі словами, яких можна писати чи то «и», чи то «е». І подивіться, будь ласка, з різних причин. Так? Тобто у нас є і орфограмка у корені, і орфограмка у суфіксі, і тому нам треба тут знати багато чого. Отож, я сподіваюся, що знайшли слова із літерою «и». Це широкий, перевірили слово «широко». Зараз, секундочку. І слово «принесе», яке в мене тут було заховане, тому що префікс «при». Отож, ми маємо літеру «и» в словах маркованими цифрами 1-4. Тобто, це у нас варіант «г». У завданні восьмому ми маємо знайти неправильно утворену форму прізвища. І тут ми маємо згадати, що є такі прізвища, які закінчуються іменникового типу, які закінчуються на приголосний або О, і от вони мають особливості щодо відмінювання в чоловічому і жіночому варіанті. Чоловіче прізвище такого типу ми відмінюємо, як звичайні іменники другої відміни, а жіноче прізвище не відмінюємо. Подивіться, будь ласка, попри те, що у нас тут такі різні нібито люди і різні сфери діяльності представлені, але прізвища, ну, принаймні в частині, однотипні. Прізвище Джонсон іменникове закінчується на нульовим закінченням. Не чуй перша частина, так, іменникове прізвище такого типу. Хейл прізвище такого типу. І Арестович прізвище такого типу. Не чуй Левицький з двох частин складається, друга частина прикметникова, відмінюється як прикметник. Отож, подивіться, будь ласка, що прізвища чоловічі мають бути про відмінювання, так, мати закінчення. Отже, захоплюватися Борисом Джонсоном, правильно. Івана не чуя Левицького в першій частині і в другій відмінюємо, правильно. А от Олексію Арестович без закінчення неправильно, тому що має бути Олексію Арестовичу, бо це чоловіче прізвище. Тому неправильно визначено і записано в варіанті Г. А от щодо Джері Хейл, оскільки це прізвище, ну, псевдонім, так, але ми говоримо зараз про прізвище і псевдонім разом, це жіноче, то тут ніякого закінчення не повинно бути. Отож, восьмий варіант Г.
Десяте. Лексичної помилки немає в реченні. І тут нам треба знайти те речення, у якому все написано правильно. Отож, дивімося по порядочку. Кожен із нас може досягнути своєї мрії. Попри візуальну нібито правильність цього речення, маємо тут лексичну невправність. Досягаємо ми мети, а мрії ми здійснюємо. Тому це речення потребує коригування. Б. На протязі всього життя вона працювала на заводі. Пам'ятаємо, що протяг це у нас струмінь повітря, так? І на протязі працювати на заводі це небезпечно для здоров'я. Очевидно, що тут не про це. Я перепрошую, тут ми закреслюємо, так? Це неправильне виділа, закреслюємо. Отже, ці речення мають помилку, тобто вони неправильні. Далі треба докласти максимум зусиль, якщо бажання того коштує. Коштує це про кошторис, про гроші. Варте, да? Тому варіант В теж не підходить. І от варіант Г є правильний. Наполегливість стане в пригоді всім, хто хоче досягти успіху. Це те речення, яке не потребує ні жодного коригування. Отже, 10-те Г. Переходимо до наступного блоку і обираємо одну відповідь із п'яти запропонованих варіантів. 11-те завдання потребує редагування речення. Ми пам'ятаємо, що у таких завданнях може бути будь-який нюанс для перевірки, чи то дієприслівникові звороти, чи то дієприкметникові, чи то речення з однорідними членами речення. От гляньте, будь ласка, що в цих реченнях, які представлені в 11-му завданні, ми маємо справу, ну, принаймні в кількох із них, із наказовим способом дієслова. Отож, читаємо. Помандруємо Україною. Прекрасно утворено цю форму, немає жодних претензій. Далі варто побачити вишукані пейзажі, неповторні міста й неймовірно глибоке небо. Теж до цього речення жодних претензій, все побудовано вправно, синтаксично. Ви давайте згадаємо історію кожного регіону. Отут вже ви маєте згадати, що в українській мові давайте без давайте, так? Тобто ми не використовуємо дієслово давайте, якщо йдеться про наказовий спосіб дієслова. Тому от якраз варіант В потребує редагування. У всіх інших реченнях ніяких проблем немає. 12-те. Складнопідрядне речення з підрядним означальним утвориться, якщо до частини завжди знаходити час зателефонувати батькам, додати. Отут подивіться, будь ласка, що утворюється в будь-якому випадку, да, за додавання будь-якого варіанта, речення логічне, так, послідовне, впорядковане, і в деяких випадках навіть і складнопідрядне. Але нам треба звернути увагу, що за умовами вимагається саме із підрядним означальним. Тобто після головної частини має бути питання означення. Завжди знаходити час зателефонувати батькам. Яким? Так? От гляньте, зразу нам варіант А дає відповідь на це питання. Для яких ви до віку залишитеся маленьким? Коли ми додаємо якісь інші варіанти, то ми маємо інший тип речення. Ну, от перевіримо. Завжди знаходьте час зателефонувати батькам, вони ваші ангели-охоронці. Очевидно, що речення буде складне, безсполучникове, так і на межі там ще й варто поставити двокрапочку. Якщо додамо ви, адже вони щиро за вас хвилюються, то будемо мати складнопідрядне речення із підрядним обставленим. Чому завжди знаходьте час, так? Коли додамо ги, будемо мати взагалі просте ускладнене речення. Отож, в кожному випадку ми маємо різні синтаксичні структури, а нам треба знайти саме те, що вимагається у завданні. 13. Маємо великий текст про імена людей і пояснення розділових знаків у цьому реченні. Отож, дивімося. Текст великий, сподіваюся, ви всі його почитали, і можемо про нього зараз уже говорити зі знанням справи, зі знанням речення. Отож, імена людей тире – це часточка історії кожного народу. Дивимося, що тире у нас стоїть між підметом імена і присудком – це часточка. Підмет і присудок виражені іменниками.
Читаємо в поясненні А3 між підметом і присудком. Влаштовує, тому ніяких заперечень немає. Далі, у них відображене все, двокрапка, побут, вірування, сподівання, фантазія, художня творчість. Все є відображене, і далі оце все у нас розшифровується через ряд однорідних підметів, да, що таке все, і побут, і вірування, і сподівання, і так далі. Читаємо пояснення. Двокрапка після узагальнювального слова перед однорідними членами речення. Прекрасно, пояснення відповідає ситуації, отож це не наш варіант. Рухаємося далі. З раннього дитинства й упродовж усього життя жодне слово людина не чує так часто, якщо, як вона чує своє ім'я. Третя, маркована цифрою 3, подивіться у нас, перед початком підрядного речення. Так? Тобто людина не чує граматична основа головного речення, так часто як вона чує своє ім'я, ще одна граматична основа і підрядна частинка відповідає на запитання, яке ми ставимо від головної. Отож, правильне пояснення, кома 3 між частинами складного підрядного речення. Нам цей варіант не підходить. Далі, більшість антропологів вважає, ім'я може впливати на особистість і, як наслідок, визначати певною мірою долю кожного. У нас тут два розділові знаки марковані, двокрапочка, 4, і дивимося, що це у нас двокрапка на межі частин безполучникового складного речення. Більшість антропологів вважає, і що вважає, що ім'я може впливати, да, друга граматична основа. Отож, пояснення Г правильне, немає заперечень, і залишається, що помилкове пояснення для ком 5 і 6, і подивимося, що ж тут виділяють. Як наслідок, це у нас ставна конструкція, а у поясненні для відокремлення порівняльного звороту. Отож, правильна відповідь у 13-му Д, тому що коми 5 і 6 пояснені неправильно. Так, 14-те. Дотримано норми узгодження прикметника із іменником у всіх рядках, окрім. Дивімося, тут йдеться про ті іменники, які мають дещо проблемні такі граматичні ознаки роду. Проблемні, бо ми типу звикли якось до них в іншому варіанті. Але маємо згадати, що рукопис, він, тому стародавній рукопис, правильно норму дотримано. Гостинне Тбілісі. Тбілісі – незмінюваний іменник, назва міста. Ми пам'ятаємо, що якщо у нас власні назви незмінювані, то ми дивимося на родове слово. Так? Місто – воно, значить Тбілісі – воно. Отже, гостинне Тбілісі – абсолютно правильно. Далі, минулорічний НМТ, це так пронаболіле, так? НМТ розшифровуємо, да? Національний мультитест. Тест він, тому минулорічний абсолютно правильно узгоджено прикметник з іменником. Різка біль. Отут є проблема, тому що біль в українській мові він – це іменник чоловічого роду. Отже, має бути різкий біль – це те, що нам треба було знайти як помилку. Ну і власний підпис відповідає дійсності, все прекрасно. Ну і нарешті доходимо до 15-го завдання. На лексику нам треба знайти значення іншомовного слова відповідники. І не відповідник, а значення, саме переданого в рядку. Я думаю, що слово «електорат» часто всі чули, так і знають, що це слово актуалізується у нас перед виборами. І позначає воно сукупність виборців. Отож, 15-Б. Якщо, дивіться, у вас виникає питання, от ви ну, слово нібито як чули, але не знаєте, що воно толком означає, то згадайте, в якому контексті ви його чули. І от оцей контекст вам може просто підказати. Так, ну і з 16-го завдання ми пам'ятаємо, що у нас починаються такі завдання, в яких ми маємо знайти правильне заповнення пропусків. Ну і подивіться, будь ласка, зразу 16-те завдання із такого складного матеріалу, як відмінювання числівників. Отож, шукаємо правильний варіант. Завдяки ентузіастам історію своєї сім'ї тепер можна вивчати онлайн. В Україні запрацювала платформа, яка дозволяє досліджувати родоводи від котрогось року. Що нам тут треба згадати? Що рік – це є порядковий числівник.
У порядкових числівниках у нас змінюється тільки останнє слово, так? Тобто отой числівник, який має, ну, нібито як прикметникове закінчення: 5, 6, 17. Тобто, якщо у нас рік 1650, то мінятися буде тільки останнє слово. І зверніть увагу на оце формулювання, на назву числівника, да? Одна тисяча або просто 1650. Тому дивіться, що ми зразу маємо пошукати, щоб перше слово було саме тисяча. Да? Отже, 1650 року. Да? Тисяча тут нас влаштовує, але дивіться, 600, от уже тут не може бути оця зміна, так? Коли ми відмінюємо порядкові числівники, то все, що до останнього слова, залишається без змін. Тому варіант Г ми тут зразу забраковуємо. Тисяча тут підходить, 650-го теж нас влаштовує. Тобто, фактично, ми одразу із першого числівника відкинули з вами три варіанти. Далі, можливо, серед скількохось українців ми можемо знайти родичі. Да? Тобто далі має бути у нас родовий відмінок скількох. Отож, шукаємо із варіантів Б і Д те, що нам підходить. 2 мільйонів, да, вже кожне слово за своїм зразком. 800, звертаємо увагу, що назви сотень ми відмінюємо в обох коренях, так, тому 800, а от десятки тільки в закінченні. 76 190. 190 у нас відмінюється от саме так, да, варіанти 190 в усіх відмінках, окрім називного знахідного. Отож, схоже на те, що варіант би правильний. Але переконаємося в тому, що в варіанті Д є помилка. Ну і зразу її бачимо, да? Що серед 2 мільйона не може такого бути, да? Серед 2 мільйонів. Отож, таки правильний варіант Б. Складненьке завдання, і воно вимагає знання відмінювання числівників доволі глибоке, але ви розумні, дорослі, освічені, ми в вас віримо. Так, 17-те. Простіше, принаймні візуально, так? На прізвище і ступені порівняння. Отже, у саду імені Тараса, сподіваюся, всі вже запам'ятали, було у нас щойно схоже завдання, Шевченка, маємо закінчення А, так? Тому що чоловіче прізвище такого типу відмінюється. Отже, маємо перспективи шукати правильну відповідь серед варіантів Б і В. Далі, на найдовший, найбільш довгий. Подивіться, будь ласка, обидва варіанти ступенів порівняння нас влаштовують. Може бути і так, тому ми продовжуємо шукати серед варіантів Б і Г. Можна побачити пам'ятник кому? Лесеві Курбасу. Оце вже нас виводить на вибір варіанта саме Б. І зверніть, будь ласка, увагу, дуже-дуже популярна помилка – пам'ятник кого, кажуть. От кого – це значить, він комусь належить, так? А тут пам'ятник кому? Ми вшановуємо кого, да, і пам'ятник ставимо кому. Отже, 17-те Б. 18-те. Будь ласка, шукаємо правильний варіант дієслова щодо книгу, так? І сподіваюся, вже запам'ятали, що у нас має бути дієслово тут розгорніть. Розгорніть книгу і подивіться, будь ласка, якщо ви зразу знаєте цю особливість, то вже ви бачите правильну відповідь. Але зазвичай плутаються з цими синонімами, тому перевіряємо далі. Зосередьтеся і не зважайте на. І варіанти близьких, навколишніх, знайомих, оточуючих. Тут що точно не може бути? Да? Оточуючі тут не може бути. Не може бути навколишні. Ну і близькі, знайомі тут теж не дуже лягає взагалі в зміст речення. Ви повинні впоратися із завданням упродовж 10 хвилин. Так? Тобто тут теж тільки один варіант. Фактично кожен пункт тут нас виводить на варіант Д. 19. Два спортсмена чи спортсмени. Згадуємо, що після числівників 2, 3, 4 у нас іменник має форму називного відмінка множини. Отож, два спортсмени. Знову ми маємо варіанти В і Д. З нашого клубу
взяли чи прийняли участь, да? Тут ще й прийняло. Значить, пам'ятаємо, що у нас фраза брати участь, тому звичайно, що вони взяли, прийняло, так бути не може. У змагання і посіли призові місця. Перевіряємо себе до кінця. Знову ж таки, якщо ви не пам'ятаєте цей нюанс із числівниками, да, спортсмена, спортсмени, пропускаємо і шукаємо той момент, в якому ви впевнені. Так? Тобто це може бути другий пропуск, може бути третій пропуск, але обов'язково там починати від того, в чому ви 100% впевнені. Так, ну і 20-те. Шановні пасажири, знайома фраза, да? Виходячи з вагона, має бути у нас тут дієприслівник, виходячи, пам'ятаємо, так, що отак от саме ми з вами його позначаємо, виходячи закінчується на приголосний, ой, на твердий чи і в кінці має бути, правильно? Далі обираємо із АВД і дивимося другий контрольний пункт з вагона чи з вагону. Згадуємо особливості відмінювання іменників другої відміни, і що в іменнику вагон має бути закінчення А. Так? Тобто варіант В тут уже зразу теж відкидаємо і далі працюємо з варіантом А і Д. Ну і на сам кінець усього вам найкращого чи найбільш кращого. Зрозуміло, що найкращого, тому в переможці виходить варіант А. Про всі ці моментики ми з вами вже згадували. Якщо раптом якісь питання залишаються, будь ласка, звертайтеся до теоретичного блоку нашого посібника і повторіть потрібний матеріал. Зокрема, про закінчення «ая», «ою» в іменниках другої відміни табличка є доволі розгорнута. Ну і про ступені порівняння, звичайно, теж і про все інше. Так, і переходимо ми з вами до наступного блоку. І працюємо із текстами, які треба спочатку зібрати докупи, а потім попрацювати на певні контрольні. Сьогодні у нас текст про фейки, неймовірно актуальний, на жаль, так? Сподіваюся, що ви для себе взяли якусь і корисну інформацію, принаймні згадали, так, що таке фейки і як вони працюють. А ми з вами зараз розбираємося із тим, як же поєднати ці речення в текст. Одну секунду. Технічні нюанси. Отож, дивимося. Перше речення у нас позначено ромбиком. Завжди марковане перше речення. Ми знаємо, з чого текст починається. Початок. Фейк – неправдива інформація, яку намагаються видати за реальну новину. Далі, друге речення продовжує розшифрування цього поняття фейк. І ми маємо речення із позначкою п'ятикутничок. Це може бути пост у Твіттері, реклама на Фейсбуку, відео в Ютубі чи новина на сайті, псевдо-ЗМІ чи реальних агенцій новин із гучним заголовком і так далі. Тобто, яким чином ми знаємо, що друге речення має бути саме таким? Дивіться, після першого речення йде займенник «це може бути», і от реально цей займенник так продовжує цю думку. Якщо ви подивитеся на якісь інші варіанти поєднання цього речення, що починається на це із іншими, то ну, не буде влаштовано, не буде відчутна оця логіка і послідовність. Рухаємося далі. Наступне речення буде позначено квадратиком, тому що йде закид нової інформації, але водночас і продовжується попередня думка. Проблема фейків стала особливо актуальною в Україні після початку російсько-української війни. Ну, така от у нас ситуація з сьогодення. І ця думка продовжується. Саме тоді російська пропаганда почала масово вкидати в український інформаційний простір неправдиві новини про події в нашій країні. От дивіться, саме тоді це про початок російсько-української війни. Так? Тобто це якраз от прив'язує ці два речення між собою, зв'язує. Ну і далі вже фінал. Після цього епідемія неправдивих новин почала захоплювати Європу, США і так далі. Отож, речення, марковане кружечком, буде у нас п'ятим. Отож, правильна послідовність побудови тексту, речення в цьому тексті буде варіант В.
Так, далі, знаючи вже цей тип, знаючи ці речення, ми маємо знайти у ньому вставну конструкцію, да? Тобто речення із вставною конструкцією. Ну, якщо уважненько прочитати кожне речення, да, то можна знайти слово, наприклад, типове, да, для такого випадку вставна конструкція. Це речення позначено кружечком, отже, правильний варіант А. Далі, пунктуаційну помилку допущено в реченні позначеному. У нас багато тут розділових знаків, так? Ви маєте прочитати уважненько кожне речення і зрозуміти, що тут, де, з чим відбувається, але помилка тут щодо розділових знаків між однорідними членами речення, які тут не однорідні, у реченні, позначеному п'ятикутничком. Дивіться, це може бути пост у Твіттері, реклама на Фейсбуку, відео в Ютубі чи новина на сайті псевдозмі чи реальних агенцій. У нас тут нібито візуально ми бачимо повторюваний оцей сполучник. Але подивіться, будь ласка, що це не повторюваний сполучник, бо він з'єднує різні ряди однорідних. Відео в Ютубі чи новина на сайті – це один ряд однорідних, так? А на сайті якому псевдозмі чи реальних агенцій – це інший ряд однорідних. Тому тут коми не повинно бути, вона зайва, бо це є сполучник між різними рядами однорідних між різними рядами однорідних членів речення. Правильно. Так, отож, 23 у нас де? Так, я позначила чи просто озвучила? 24. Однорідні члени речення є в обох реченнях позначених. Отож, ми маємо почитати з вами ці речення ще раз і побачити, чи є в них однорідні. Ну, от читаємо від самого початку. Да? Проблема фейків стала особливо актуальною в Україні після початку російсько-української війни. У реченні, позначеному квадратиком, немає ніяких тут однорідних. Далі, це може бути пост у Твіттері, реклама на Фейсбуку, відео і так далі. Ми вже зразу бачимо, що це є однорідні, да? Пост, реклама, відео і так далі. Тобто в цьому реченні якраз є у нас однорідні, тому зразу його от відзначили. Далі, ромбик. Фейк – це неправдива інформація, яку намагаються видати за реальну новину. Немає тут жодних однорідних, тому випускаємо. Трикутничок. Саме тоді російська пропаганда почала масово вкидати в український інформаційний простір неправдиві новини про події в нашій країні. Теж у нас однорідні відсутні. Кружечок. Після цього епідемія неправдивих новин почала захоплювати Європу та США. Вже ось у нас, да, Європа і США – однорідні члени речення. Отож, у реченні, позначеному кружечком, є однорідні. Шукаємо таке поєднання – п'ятикутничок і кружечок. Ось ми маємо такий варіант відповіді. Так, ну і нарешті останнє завдання до тексту. Нам треба знайти слово, у якому треба писати літеру «и». Тут уже не скільки про текст завдання, да, просто є слова ці в тексті. І маємо справу із запозиченими словами, у яких за правилом дев'ятки ми маємо писати чи то літеру «и», чи то літеру «і». Да? І згадуємо, що для того, щоб писали літеру «и», нам треба, щоб йдеться про загальні назви іншомовного походження. Щоб попередня літера була одна із ДТЗС, це чаша ЖР, да, ДТЗ – цю чашу жиру, а далі був будь-який приголосний звук, окрім «ї». Отже, цій вимозі відповідає слово «ситуація», ми пишемо з «и», всі інші агенції, вірусна маніпуляція, епідемія, ми пишемо з «і», тому 25-й варіант «г». Так, ну і я нас вітаю, ми доходимо з вами до останнього блоку, шукаємо відповідності, так, в завданні 26-му маємо знайти відповідність фразеологізму і його синоніма. Це може бути в реченні, може бути просто, різні типи завдань на фразеологізми зазвичай дають в кожному тестовому зошиті. Отож, руки загрибущі. І прямо зразу хочеться сказати «очі заведющі». Да? Тобто це є синоніми, причому їх дуже часто ще і дають поряд, да? Підряд.
Далі, ні Богу свічка, ні чорту кочерга – це оцей еквівалент «ти неси», щось незрозуміле і невизначене. І цьому фразеологізму відповідає ні риба, ні м'ясо. 2D. Далі, гнути кирпу, дуже пишатися, дути губу – теж, да, знайомий фразеологізм 3А. Ну і опустити руки, да, зневіритися – це повісити голову 4В. І з фразеологізмами така кропітка робота має бути тривала. Так, це ми читаємо тексти, цікавимося, що означають незнайомі фрази, працюємо асоціативно. Тобто тут, ну, як пощастить, фразеологізми зараз в живому мовленні ми дуже часто можемо почути, але якщо читаєте, дивитеся фільми українською, то, звичайно, це вам допоможе. Перескочила. 27. Ми маємо з'ясувати, якою частиною мови є виділені слова. Слова ці даються в реченні не випадково, так, тому що у нас одне й те саме слово може бути омонімічним і належати до різних частин мови у різних своїх значеннях. Отож, поїхали. Націю може врятувати. Може, тут у нас діє слово, отож, один де. Лише народження нової психології переможців. Лише частка 2Б. А не вічний стогін. А це у нас сполучник 3А. Покараних рабів та сльози. Покараних це у нас дієприкметник 4Г. Я думаю, що ці завдання вже у вас не викликають труднощів, тому що дуже багато про них завжди говорять і в школі, і при підготовці. Далі, 28. Доберіть приклад речення «А де» до кожної умови вживання тире 1-4. Умови вживання тире одні й ті самі, вони повторюються, так, їх є кілька основних, між підметом присудком, на місці пропущеного, при відокремленні приклад, ці тире в безполучниковому складному реченні. Коли ми ці умови згадали, так, то ми переходимо зразу до речення. Отож, можеш допомогти людині – допоможи, не можеш допомогти – подумай про людину добре. Подивіться, будь ласка, цікаві такі конструкції, і коли ми захочемо переробити це речення на сполучникове, то у нас буде «якщо можеш, то допоможи», так, умова наслідок. Отже, це є у нас безсполучникове речення, між двома частинами якого ставиться тире, якщо якраз є оцей семантичний зв'язок «умова наслідок». Отож, 4А. Є один спосіб здивувати людей, заговорити правильною літературною мовою. Цікаве таке речення, тире відділяє тут у нас означення. Дивіться, заговорити правильною літературною мовою – це оцей спосіб здивувати людей. Який спосіб? Так? У нас такої вимоги з вами немає, так? Тире для відокремлення означення. У нас є тільки прикладка. Прикладка – це дещо інше, тому варіант Б ми пропускаємо. В. Усміхнені вуста – це та броня, яку не зловить навіть ваша доля. Вуста – це броня. Отже, маємо тире між підметом і присудком. 1В. За вікнами – тепло і затишок. Це у нас речення із випущеним дієсловом, присудком. Про це нам свідчить чітко обставина, де за вікнами, яка має залежати тільки від присудка. Так? Отже, тире на місці пропущеного члена речення – це у нас Г, 2Г. Ну і останнє. Маємо навчитися цінувати найдорожче, волю діяти. Оце вже є прикладка. Прикладка згадуємо, це різновиду значення, який виражений іменником. Так? Отже, 3D. Так, наступне завдання, те, яке, я вже сподіваюся, вас не лякає, хоча виглядає дещо так загрозливо. Нам треба поєднати
прості і складні речення, знайшовши відповідність між синтаксичним значенням виділених фрагментів. Тобто, грубо кажучи, ми маємо подивитися, яким членом речення є виділений фрагмент у простому реченні. От я говорю грамотно, як у який спосіб. Це у нас обставина способу дії, так? І ми маємо знайти у правому стовпчику таке складне речення, у якому виділений фрагмент, а зазвичай це підрядна частина, буде відповідати на те саме питання, тобто буде обставиною способу дії. Петрик співає так, як уміє, як у який спосіб. Так? Отож, дивімося спочатку на перший стовпчик, і тут я пропоную зразу подивитися, якими членами речення виступають виділені фрагменти, а потім уже шукати їх відповідники. Перше, багатьом бракує вміння любити ближнього. Любити – це інфінітив, який може бути будь-чим у реченні. В цьому реченні це означення, тому що вміння якого любити? Подивіться, будь ласка, дуже нелогічно ставити запитання «вміння що робити», так? Тобто ми так в житті не говоримо. От він має вміння яке? Любити. Оце є означення. Далі, від побаченого серце забилося частіше. Серце забилося з якої причини? Від побаченого. Це у нас обставина причини, правда? Далі, учитель допоміг знайти правильне рішення. Тут теж у нас інфінітив знайти, і от візуально може здатися, що це частина присудка, але дивіться, учитель допоміг – це присудок, а допоміг що? Знайти правильне рішення – це додаток. Чому ми не можемо вважати це все присудком? Тому що реально допоміг і знайти – це дії, які стосуються різних виконавців. Допомагав учитель, а знайшов рішення вже я, правда? Тому йдеться про додаток. Так, ну і четвертий – відомити попри всі перешкоди. Тут у нас обставина допустовості, не зважаючи ні на що. Так? Так, шукаємо відповідники у правому стовпчику. А, якщо тобі важко, значить ти піднімаєшся вгору. Якщо тобі важко, це у нас значить буде причина. І ми з таким не стикалися, так, варіантом у попередніх наших. Я перепрошую, не причина, а умова, бо якраз з причиною ми стикалися, але тут умова. Тому варіант А ми взагалі припускаємо. Далі, конструктивна критика – це коли хтось власним прикладом готовий показати. І далі ставимо питання – що? Як можна вчинити краще? От якщо у нас питання – що? Да, це значить, підрядне з'ясувальне речення, і корелює воно із додатком. Ми бачили, що у нас додаток ось у третьому варіанті – учитель допоміг знайти. Отже, 3Б. Зразу закреслюємо, щоб вже не плутатися. Далі. Більшість невдах – це люди, які не зрозуміли, наскільки близькими вони були до успіху, коли здалися. Люди які? Які не зрозуміли. Виділене жирненьким у нас підрядне означальне речення. Значить, воно корелює із означенням. Означення було у нас в першому реченні – вміння любити, да, вміння яке любити. Отже, 1В, щоб я не помилилася відзначати. Далі, хай би що зараз відбувалося, життя прекрасно. От хай би що зараз відбувалося, це у нас підрядна частинка обставина допустова. Да? І тут у нас теж попри всі перешкоди. Отже, 4Г. Ну і нарешті, остання людина прагне краси. З якої причини? Бо в ній істина. Так, людина прагне краси. Чому? І у нас є таке значення від побаченого. З якої причини? І бо в ній істина. З якої причини? Отже, 2D. Так, ще раз, будь ласка, зверніть увагу, що залишається у нас варіант А. Так само складно підрядне речення, як усі інші. Але чому ми його залишили от незадіяним? Так? Тому що у нас не було у лівому стовпчику речення із виділеною обставиною умови, так? Тобто, щоб це корелювало. А ми маємо знайти відповідність отого виділеного члена речення за синтаксичним значенням і виділеної підрядної частини. Так? Тобто, фактично, і цей член речення в лівому стовпчику, і підрядна частина у правому мають відповідати на одне й те саме запитання. Так, ну і нарешті 30-те завдання. Ми маємо з'ясувати, який відокремлений член речення є в кожному прикладі. В такій роботі починаємо
виконувати завдання із правого стовпчика. Засумнівавшись хоч би на мить, ви зазнаєте поразки. У реченні А ми маємо справу із відокремленою обставиною. Так? Отже, 2А. Людина, озброєна знаннями, непереможна. Озброєна знаннями – це у нас дієприкметниковий зворот, який виконує функцію означення. Отже, 3Б. Ніхто, крім нас самих, не здатен керувати нашими емоціями. Крім нас самих, пам'ятаємо, що ці конструкції у нас – це відокремлені додатки. Отже, 1Б. Дорослі інколи потребують казки навіть більше, ніж діти. Ми тут маємо ускладнення, але це точно не прикладка, оскільки нам залишилося знайти прикладку, да? Тому ми дивимося на варіант Д. Усім керує час, страж наших днів. Оце вже прикладка. Дивіться, час керує граматична основа, і до підмета ми маємо другу назву, да? Поширена прикладка, у кінці речення виділяється тире. Отже, не відзначила я 4Д. Так, отже, такими були завдання 9-го варіанта. Сподіваюся, що вам вже легше їх виконувати, що вже більше знайомо інформації, що вже навички пошуку правильної відповіді у вас доведені до автоматизму. Будь ласка, працюйте, повторюйте те, що раптом підзабулися. Не розчаровуйтеся, якщо щось там у вас пішло не так. Не забувайте, що ви люди і ви маєте використати максимально свій шанс. Забула показати ще табличку, якою ви маєте скористатися, щоб перевести ваші бали за 200-бальною шкалою, аби подивитися, наскільки ви впоралися із завданням вже на рівні вимог. Ну і є у нас відповіді до 9-го варіанту. Якщо раптом щось вас ще хвилює, будь ласка, звірте із відповідями наприкінці нашого посібника. Рада була бути з вами у цій роботі. Щиро бажаю успіхів. До побачення.